Всім привіт! Сьогодні у нас огляд монети з серії «Чорнобиль відродження». Присвячена вона рисі євразійській. Навколо Чорнобиля у 30-кілометровій зоні відчуження діє Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник. Ця зона перетворилась у своєрідний резерват для розмноження не тільки типових, а й рідкісних червонокнижних тварин. У минулому рись була звичайним для Полісся хижаком. Але внаслідок освоєння лісів і полювання ще в 19 сторіччі рись стала рідкісною твариною. Зараз цей вид занесено до Червоної книги України. Щодо монети. На аверсі монети угорі розміщено малий державний герб України. Під ним напис «Україна». Праворуч напис номіналу 5 гривень. У центрі зображення символічне колесо життя, що символізує відродження природи. Стилізований знак «Радіаційна загроза», оповитий листям. Навколо якого тварини, популяції яких розвиваються у 30-кілометровій зоні відчуження. Зокрема, лелека чорний, кінь Пржевальського, рися євразійська, зубр, лось, бурий ведмідь. По колу на дзеркальному тлі написи «Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник» українською мовою ліворуч і англійською праворуч. Внизу рік карбування 2023, а вгорі логотип монетного двору НБУ. На реверсі монети на тлі пейзажу кольорове зображення рисі, над якою ліворуч на дзеркальному тлі написи «Рись євразійська» українською та англійською мовами. Угорі рись та рисенята, які символізують відродження популяції. Це вже третя монета з цієї серії. Раніше були випущені монети, присвячені бурому ведмедю у 2022 році, та коню Пржевальському у 2021 році. До речі, огляд на монету з бурим ведмедем я вже робив. Посилання прикріплю десь тут. Тираж монети 40 тисяч штук. 20 тисяч з них в сувенірних упаковках і 20 тисяч просто в капсулах. Файні монети. Шкода, що виходять раз на рік, і щоб зібрати всю серію, треба ще 3 роки. Напишіть в коментарях, чи встигли ви придбати цю монету на сайті НБУ, чи, може, у відділенні банку. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.